насамперед хотів би розповісти про то зухвале вбивство, яке сталося вчора у нас в місті Чернівцях. Але це вбивство мало свій початок. В нас є злочинець, який систематично займається квартирними крадіжками. Остання його крадіжка була дуже значною. Сума викраденого була майже 90 тисяч доларів США з приватної оселі. Він знаходиться в розшуку. Далі він в зговорі з своїм, так можна сказати, подільником, напарником, вирішує таким чином уникнути від слідства і скоює такий жахливий злочин. Що вони роблять? Вони знаходять особу без, по нашим зараз даним, попереднім, повторюю, без певного місця проживання, який проживав, скажімо, в лісопосадці за ринком на вулиці Дубінській. І, значить, скоюють зухвале вбивство. Спочатку вони його ріжуть ножем, значить, перерізає йому один із них сонну артерію, перерізає шию, і другим ударом під лопатку лівого плеча, значить, попадає в серце. Вбивають його. Після того вони обливають його бензином, який попередньо купляють на одній із заправок з пластмасової каністри, підпалюють. Особливо, скажімо так, звертають увагу на кінцівки, особливо руки, з метою, щоб спалити шкіру на руках, щоб неможливо було ідентифікувати особу, а саме взяти на відбитки пальців. Коли вже тіло обуглилось, вони його закапують в землю на глибину 20 см і на цей труп зверху, спалений, підпалений, кладуть військовий квиток. Він кладе свій військовий квиток, щоб по цьому військовому квитку правоохоронці встановили особу, а саме цього злочинця, який попередньо скоїв ці злочини, крадіжки, який знаходиться в розшуку. Ну і цим самим закрили справу в зв'язку з тим, що особа мертва, розумієте? Тобто таким чином ці люди хотіли уникнути покарання. Злочин, звичайно, дуже зухвалий, таких злочинів не було у нас на теренах області. Виїхала негайно слідча оперативна група, виїхало керівництво МВС, слідчі прокуратури. Далі цей злочинець, не злодій, а той його напарник, сам заявляє про скоєння цього злочину, викликає міліцію і в якості свідка розказує, що він на місці події бачив двох людей, один в червоній футболці, другий в таких-то брюках, описує цих людей, і що вони закапували це тіло і в певному напрямку вказує, куди вони пішли. Виїжджає в тому напрямку слідча оперативна група, затримують двох жителів Закарпатської області, які проживали тимчасово, бо робили ремонтні роботи в певних там гаражному кооперативі. Дійсно сходиться їхній одяг, колір футболки, брюк, і ми їх затримуємо. Тобто так воно все планомірно йшло для того, щоб ввести в оману слідство. Ну і далі певними слідчими оперативно-розшуковими заходами ми встановлюємо, що це все неправда, що вони наймають таксі, вони на цьому таксі їдуть, купляють ніж, вони купляють бензин, вони приїжджають туди, скоюють цей злочин, і коли вже утримав він всі ці докази, він сам признався в скоєнні цього злочину. Інший його напарник, цей злочинець, який хотів приховати цей злочин, він зараз знаходиться в розшуку. Ведуться
активні дії щодо його затримання. Людина, яка перед цим копала, скажімо так, яму для цього трупа, вона мала б бути, ну, погода була дощова в той момент, досить заболочена місцевість, ліс, вона б мала бути забруднена, ми виїхали на злочин буквально через декілька хвилин після його скоєння. Ось вони були б насамперед чисті, охайні, вони не були під алкогольним сп'янінням. Хоча на місці події також ще знайдено дві пляшки від спиртного. І в самому тілі також під час розтину знайдено місце алкоголю. Я розумію, що спочатку цього чоловіка, скажімо так, пригостили горілкою, після того скоїли такі злочини. Ну і далі опитали їх. Зовнішній вигляд, ми не скинули з них підозру зразу, взяли всі необхідні, скажімо так, біологічні матеріали, які необхідні для того, щоб встановити їхню причетність. Експертиза дала, що це не цілі. Також ми їх протестували на поліграфі, і в принципі вже в ході слідства ми вже встановили справжнього злочинця, коли він дав весь розклад, дав всі покази, ми зняли з них підозру. Скажіть, ще уточніть, на якому етапі ви зрозуміли, що ці двоє не є злочинцями, це інша розіграна театральна справа? Ну, практично сьогодні вночі, в четвертій ночі. Оце було вже зрозуміло, коли ми мали чіткі докази, коли вони купляли ніж, коли вони купляли бензин на заправці, є відео з супермаркета, є відео з заправки. Є всі необхідні докази, і також, коли побачив злочинець це все, і він вже тоді дав покази, дійсно, які є. Чи вдалося ідентифікувати жертву? Поки що ні. Поки що ні, тому що я наголошував, що труп людини, тіло було спалене, підпалене, і все робилося для того, щоб ідентифікувати, їй було дуже важко. Тобто я думаю, що це буде тільки на... основано на експертизі ДНК, обугом повністю тіло. Що слід злочинця? Це вбивство, умисне вбивство. 115 стаття. А вони ще правильно? Так, це мешканці нашої області. Скажіть, що кажуть прикордонники? Поїхав чи їхав? На даний момент оголошений розшук і орієнтовані всі необхідні служби, оперативні, також прикордонники. Звичайно, що він ще не покидав. У нас такої інформації поки що немає. Ми надіємося, що свідки цього злочину, я переконаний, ще були. І є свідки на заправці, є свідки в супермаркеті. І, в принципі, ми знаємо, де він проживає. Ми працюємо з його сусідами, зі всім. Ми надіємося, що люди свідомі і не пробачить такі злочини цієї особі, допоможуть нам його встановити на коротший час. Але саме вбивство скоїв його напарник. Тобто удари ножем наносив оцей напарник, який на даний момент вбивця, він затриманий.